Через 6 часов після звільнення ми були вже в Куп'янськ-Вузловому. Це ж було Ізюм, Балаклія, Куп'янськ, Перший, Прияскілля, Кислівка, Бориставе, Піщане, Табаївка, Рахмальне. В принципі, ми вивозимо туди, де потрібно, де ніхто не поїде, ми робимо там. Ми приїжджаємо, розуміємо. По Кислівці це було село там, з 3-4 вулиць. Дві вулиці можна було зайти, дві вулиці не можна зайти, тому що був обстріл, авіація робила ворожа. Тобто пройти ніяк не можна було. Прятали людей в підвалі. З бомбіжок ми виводили, сиділи більше 2 годин в підвалі. Потім вже зв'язалися з хлопцями, приїхали. Все, слава Богу, у нас вийшло. Мы выехали 2 числа, ноября. Значит, до того, как мы выехали, были растрощены не только дома, но крыши, помещения. Даже вот бабушка погреб у нее пострадал, и у нее даже сын умер. Лично наш дом пострадал именно 1 числа. И был прилет, я так понимаю, вертолетом, мне муж потом объяснил. Мы живем, у нас улица, можно сказать, среди поля. Якщо, не дай Бог, артилерія чи що, у нас просто вулиці нет. Ми зараз відкриваємо ще нові гуртожитки, забезпечуємо, куди будемо саме цих переселенців селити, тому що це величезний потік. За 2 дні 100 людей поселено, це дуже багато для нас, в порівнянні з тим, що було раніше. Просто, коли була перша хвиля, селили дуже багато, потім пішло на спад, коли за день евакуювали 20 людей, це вважалося, що це успішні евакуації. Зараз ми розселяємо 60 людей за день. І це лише перші дні, коли йде збір заявок. Ми ще навіть не запустили евакуаційний автобус. Коли це запуститься, це в день ми будемо розселяти більше, ніж 200 людей.